Олімпійські ігри – найважливіші змагання для кожного спортсмена. Цьогорічна Олімпіада в Токіо пройде без глядачів, але з прямою трансляцією на телеканалах. В соціальних мережах, звертаючи увагу на дописи спортсменів, варто зауважити – усі реагують з розумінням. Станіслав Горуна – призер чемпіонатів світу та Європи, переможець європейських та всесвітніх ігор. Один з перших озвучив свою позицію. Все, що робиться, робиться, ну, є доцільним, я вважаю. І якщо цього вимагає ситуація, ну, значить, так потрібно. Типу, да, я розумію, там 4 роки роботи і великі сподівання. Типу, я і сам в такій ситуації. Тому помру чиїсь амбіції, та, але це краще, ніж буде, у нас збільшиться кількість смертей. Тобто, ну, тут йде питання, типу, чи є життя, чи чиїсь амбіції. То, звичайно, що якщо є така необхідність, то треба скасовувати ті всі заходи. Станіслав вважає, присутність або відсутність глядачів на Олімпійських іграх сильно не вплине на результат спортсменів, які роками готувались до найважливіших змагань чотирирічя. На спортсменів це, напевно, що не дуже вплине, бо спортсменам треба результати. Звичайно, що атмосфера сама змагань буде зовсім не така, як Узби, але тим не менше, всі туди їдуть за званням. Якщо це звання можна буде отримати і без глядачів, то все одно буде важливо для спортсменів. На всеукраїнській арені також значні втрати з проведенням чемпіонатів та інших змагань, запланованих на березень. Юна спортсменка Марія Заморока нещодавно повернулася з Карпат, де отримала чемпіонство на рейтингових змаганнях, які стали для неї прямою путівкою на чемпіонат України. Але через карантинні заходи змагання відмінили. Ну, трішки засмутилася, хотілося б пораніше вже на цих змаганнях виступити, але нічого страшного, буду готуватися. Для Марії карантин – це привід підготуватись ще краще. Натомість для збірної України з футболу відтермінування матчів – можливість покращити кадрову ситуацію. Адже після того, як спортсмени успішно подолали відбірковий етап на Євро-2020, від синьо-жовтих чекають високого результату. З основних гравців збірної залишились у формі Андрій П'ятов, Віталій Миколенко, Олександр Зінченко та Руслан Маліновський. А от два основних гравці після операцій – Тарас Степаненко та Роман Яремчук – якраз встигають відновитись до літа. Хоча стоїть питання їхньої фізичної підготовки. Важкий сезон видався і у Марлоса. Йому не дають спокою численні травми. Андрій Ярмоленко досі відчуває себе не в кращій формі. А от Артем Бісєдін – один з основних гравців «Динамо», дискваліфікований на рік через допінг і зможе повернутися на поле аж у грудні. У його інтересах, щоб Євро перенесли.